Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Яка ситуація з захворюваністю на Дніпропетровщині та медичні послуги, передбачені для пацієнтів з ВІЛ-інфекцією? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка та завідувачка амбулаторно-поліклінічним відділенням номер 1 Дніпропетровського обласного медичного центру соціально значущих хвороб Дніпропетровської обласної ради Ірина Мішко. Вітаю вас. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, наскільки важливо сьогодні про це говорити? Саме сьогодні, 1 грудня, ми відзначаємо Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Наскільки ця проблема існує в країні, гостро стоїть чи не дуже? Може, можливо, темпи знижуються по захворюваності? Яка ситуація на Дніпропетровщині і в країні в цілому? Україна залишається регіоном з високим рівнем поширення ВІЛ-інфекції. За оціночними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні проживає понад 250 тисяч людей з ВІЛ. Але не всі вони знають про свій ВІЛ-статус. В Дніпропетровській області під медичним наглядом перебуває понад 30 тисяч людей, які живуть з ВІЛ. Всі вони можуть отримати медичну допомогу в кабінетах довіра та центрах СНІДу міста та області. Понад 30 тисяч – це ті, які лише на обліку, так? А багато хто ще не знає просто про це і не звертається до лікаря. А чи змінилась робота взагалі в цьому напрямку під час війни? На жаль, війна мала негативний вплив на поширення ВІЛ-інфекції, але ми продовжуємо працювати. Кожен бажаючий може отримати консультації щодо питань, пов'язаних з ВІЛ, пройти конфіденційне та безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію в будь-якому медичному закладі. Пацієнти, які перебувають під медичним наглядом, продовжують отримувати безкоштовну антиретровірусну терапію, лікування та профілактику опортуністичних інфекцій, вакцину-профілактику вірусного гепатиту Б, лікування вірусного гепатиту С препаратами прямої дії, скринінг на туберкульоз, весь спектр необхідних лабораторних обстежень. Ми постійно перебуваємо на зв'язку з нашими пацієнтами, надивлячись на ситуацію в країні. Постійно моніторимо прихильність до лікування, адже дуже важливо нашим пацієнтам дотримуватися режиму прийому препаратів. За необхідності завжди надається психологічна та соціальна підтримка. Дякую. Пані Наталю, які медичні послуги передбачені для пацієнтів з ВІЛ-інфекцією? Ну, по-перше, я хочу сказати, що в програмі медичних гарантій є окремий такий пакет для лікування хворих на ВІЛ. І в нашій області 38 закладів надають допомогу пацієнтам за пакетом діагностика, лікування та супровід осіб з ВІЛ та підозрою на ВІЛ. 8 таких. Таких закладів знаходяться у місті Дніпро. По-перше, знову ж таки, хочу зробити акцент на тому, що у сімейного лікаря можна зробити безкоштовно тестування на ВІЛ. Тестування на ВІЛ входить в гарантований державою пакет сімейної первинної медичної допомоги і також в різні пакети програми медичних гарантій. Тобто перше, що потрібно зробити, це пройти тест на ВІЛ у свого сімейного лікаря, педіатра або терапевта. Також можна такі аналізи здати в мобільних амбулаторіях, в кабінетах інфекційних захворювань, поліклінік або консультаційно-діагностичних центрів. Якщо, наприклад, вже такий аналіз є, ну, по-перше, знову ж таки, акцент на тому, що це не вирок. Це вже в минулому залишилось таке висловлювання, що ВІЛ-інфекція – це чума там, 20-го століття, як це казали. Ні, це не чума, це хронічна інфекція, і як багато інших, її можна лікувати, і можна жити повноцінним життям з цією інфекцією. Якщо людина приймає антиретровірусну терапію, і
ну, постійно лікується без перерв в вірус в крові, він знижується до мінімума. І є така формула, якщо він не визначається, він не передається. Тобто це ще раз про дестигматизацію для таких пацієнтів. Це пацієнти з інфекцією, але з ними можна спілкуватися, можна жити разом в родині. Головне, щоб такий пацієнт отримував відповідне лікування. І пацієнти з таким лікуванням, вони мають весь перелік послуг, про які вже колега розповідала, і це тестування, консультування, і консультування членів сім'ї, і необхідні лабораторні дослідження, медичний нагляд, призначення антиретровірусної терапії, видача препаратів, моніторинг стану такого пацієнта. І якщо, наприклад, такий пацієнт потребує стаціонарного лікування, тому що це все, про що ми казали, це амбулаторна, послуги надаються амбулаторно. Якщо такий пацієнт потребує стаціонарного лікування, він також за направленням лікаря може отримати цю допомогу безоплатно в межах програми медичних гарантій, за тим напрямком, який йому потрібний на стаціонарному лікуванні. Дякую. Пані Ірино, а як часто потрібно взагалі перевіряти і звертатись до лікарів, аби не допустити таких серйозних захворювань? Рекомендується щорічно всім громадянам проходити тестування на ВІЛ-інфекцію. Щорічно звертати на це увагу. А от перші симптоми, як людям самостійно можливо розпізнати, що ось такі от у мене захворювання і мені треба йти негайно до лікаря? Першими проявами ВІЛ-інфекції може бути лихоманка, висип, збільшення лімфатичних вузлів. Але, на жаль, може і ніяких не бути проявів. Або ж пацієнт може їх розцінити за простуду або іншу там легку інфекцію. Тому от рекомендується просто проходити регулярне обстеження. Якщо маєте ризик інфікування, то і частіше, ніж раз на рік. А якою взагалі має бути профілактика, от якщо про неї говорити? Рекомендується уникати випадкових статевих контактів, адже чим більше контактів, тим більше ризик інфікування ВІЛ. Застосування презервативів та доконтактної профілактики інфікування ВІЛ попереджає зараження. Доконтактну профілактику можна отримати в будь-якому кабінеті довіри в центрі СНІДу. Видається вона теж безкоштовно. Достатньо звернутися навіть без направлення до цих закладів. Дякую. Пані Наталі, як оплачуються послуги з надання такої допомоги пацієнтам? Тариф за цим пакетом «Діагностика, лікування та супровід осіб з ВІЛ» він визначається як капітаційна ставка, тобто це за одного пацієнта, яка становить 4091 гривню на рік. І якщо казати про оплати, які отримали заклади Дніпропетровської області, то з січня по жовтень включно ці 38 закладів, які надають таку допомогу, вони вже отримали 64 мільйона гривень за допомогу хворим. Тому ще раз я акцентую увагу на тому, що лікування повністю безкоштовно, за препарати не потрібно нічого доплачувати, за все це вже заплатила держава. І це також факт, який має, скажімо так, на який можуть звернути увагу люди, коли вони думають, що це буде коштовне лікування, і краще я, знаєте, як не буду про це взагалі знати. І я, коли готувалася до ефіру, я подивилася дані з Центру громадського здоров'я станом на 1 січня цього року, і от згідно цих даних, лише 79% знає про свій статус хворих. Антиретровірусну терапію отримують лише 77%. Тобто не всі, хто знає, не всі вони отримають ці препарати з тих чи інших причин.
І, на жаль, така є цифра, ну, сумна, я б сказала, що майже половина людей з ВІЛ-інфекції, 43%, вони дізнаються про свій статус на пізних стадіях. І знову ж таки, це, ну, я так думаю, що через те, що люди вважають, що лікування буде дороговартісним, але це не так, лікування безкоштовне. Дякую. Пані Ірино, ви зазначали про засоби контрацепції, що треба оберігатись таким чином. Які найдієвіші, можете розказати? Бар'єрні засоби контрацепції, тобто презервативи. І щодо, ну, цієї теми загальної, так, ми говоримо Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Проблема є, ситуація, як пані Наталя зазначила, буває, ну, іноді, ну, кричуща, бо люди просто бояться, не звертаються або не акцентують на цьому увагу. Яких знань зазвичай людям не вистачає по цьому найбільше? Що вони не знають і на чому треба наголошувати? Проблема більше в тому, що кожен думає, що його це не стосується. От, а потрібно просто завжди вживати заходів безпеки, думати про своє здоров'я, про здоров'я свого партнера. І, можливо, якісь поради дасте для наших глядачів, щоб оберегти, уникнути плачевної ситуації? Знову ж повторюся, це щорічне обстеження, як мінімум, на ВІЛ-інфекцію, тестування, це використання засобів контрацепції, уникання випадкових статевих контактів, відмова від вживання наркотиків. Дякую. Пані Наталя. Я хочу також додати про конфіденційність інформації. Можливо, це, ну, також питання, яке турбує, і люди не хочуть про це знати, бо вони думають, що інформація буде розповсюджена. Ні, ніхто не дізнається про ваш статус без вашої згоди. Тест, послуги тестування безоплатні, самі тести, вони швидкі, якщо я не помиляюсь, 15 хвилин цей тест займає. І, знову ж таки, конфіденційність інформації, вона дотримується нашими лікарями, тому я також закликаю здавати аналізи, тестуватися, щоб знати про свій стан, чи здоров'я ви, чи ні. Про стан свого здоров'я. Пані Ірино, чи може людина самостійно зробити тест на ВІЛ? Так, може, але треба чітко дотримуватись техніки проведення тестування. Ми все ж таки рекомендуємо звертатися до спеціалістів і пройти вже тестування, щоб уникнути хибних результатів. Де можна його взяти, цей тест? Його можна придбати в аптеці або ж звернутися до закладу охорони здоров'я і пройти це тестування теж безкоштовно, там тестами всі заклади забезпечені. Тобто можна навіть, а можна чи так, щоб в закладі взяти і вдома пройти цей тест зробити? Чи бажано під наглядом лікарів це зробити? Бажано під наглядом лікарів. Зрозуміло. Пані Наталі, є що додати? Ні. Я думаю, що да, ми достатньо чітко все розповіли. Будемо здорові, звертаємо увагу на всі симптоми, про які сьогодні говорили, і прямуємо разом до перемоги здоровими. Нагадую, ми сьогодні говорили про Всесвітній день боротьби зі СНІДом, яка ситуація з захворюваністю на Дніпропетровщині та про медичні послуги, передбачені для пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. В гостях нашої студії були заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка та завідувачка амбулаторно-поліклінічним відділенням номер 1 Дніпропетровського обласного медичного центру соціально значущих хвороб Дніпропетровської обласної ради Ірина Мішкой. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.